Привіт, друзі, крінж новини. Цікаві новини із Запорєбріка. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео, а ми починаємо. Путін і російська пропаганда можуть продовжувати висвітлювати велику війну за територією України. Це фактично є частиною їхньої стратегії шантажу та інструментом створення страху. Тим не менше, ключове питання в цій ситуації полягає в тому, що НАТО значно потужніше за Росію і режим Кремля, ймовірно, не зможе довго втриматись в такій конфронтації. Цю обставину розуміють у Кремлі. Про це повідомив політолог Митро Рєшкін. Час інтерв'ю для українського телеканалу розкриваючи сутність політики країни-окупантки. Найбільшою лякалкою Кремля є історія з ядерною зброєю. За ці заяви в Росії відповідальний Дмитрий Медведєв, який щоразу наголошує на цій темі, вона розрахована на 25% населення. Вважає Орішкин. Інші розуміють, що без наслідків їхня недокраїна теж не залишиться. Якщо вони її ядерну зброю дістануть з кишені, їх швидко прихлопнуть, і в Кремлі це розуміють. Я б не дуже серйозно ставився до цих заяв, але є ймовірність тут велика ціна питання, поки це елемент. Блеф у шантажу, до якого звикли, пояснив він. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими отримати інформацію. Згідно з аналізом політолога, сьогодні спостерігається перехід до нового етапу війни високих технологій, що включає і сферу інформації. Путін чітко усвідомлює, що він стикається з великими труднощами у спробах конкурувати з Заходом та Україною. У Путіна зараз варіант закритися в консервній банці, підтримувати там свій статус, розказуючи, що він великий переможець, але при цьому не дозволяючи висунутися назовні і подивитися, як живуть інші країни і що відбулося з Росією. Додав Орешкін. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.